Аліна Косовська – перша альпіністка, яка подолала найдовший гірський маршрут України в зимовий період в стилі соло протяжністю 398 кілометрів. Про подолання маршруту влітку та взимку альпіністка розповідає в книзі «Закарпатський туристичний шлях» – щоденник першої зимової експедиції, яку дівчина презентувала в Закарпатській обласній бібліотеці. Це щоденник проходження закарпатського туристичного шляху, літнього і зимового. Тобто я проходила зимовий перед тим в рамках підготовки ділянками, так само весь маршрут проходила влітку. І це, власне, щоденник всього, що відбувалось на маршруті. Тобто це мій досвід якийсь роботи зі спорядженням, і якісь описи ділянок маршруту, ночівлі і просто художні описи природи, якісь роздуми, от все, що відбувалось, власне. Книга написана в першу чергу для тих, хто захоче повторити досвід Аліни Косовської і пройти закарпатський туристичний шлях. За словами альпіністки, це дуже складний та небезпечний шлях, тому бажаючим варто ознайомитись з необхідною інформацією і відповідально підготуватися до експедиції. Також авторка має на меті популяризувати закарпатський туризм. Роботу над книгою авторка розпочала влітку, коли остаточно вирішила долати маршрут в зимовий період. Просто під час проходження занотовувала такий в форматі щоденника все, що хотілося, все, що відбувалось. Влітку то десь в телефон під час ночівлі в наметі записувала в текстовий файл. Взимку це було на диктофон, бо холодно в рукавицях писати. І вже потім укомплектовувала просто з готових записок в книгу, ну буквально декілька днів то зайняло. Мотивація в альпіністки була чимала. Одиниці долали найдовший гірський шлях України влітку, а взимку жоден на це не наважувався. В цьому і була цікавість. Остаточне рішення прийняла, коли дізналася, що його взимку ніхто не проходив. І був такий момент, а спробувати, а може в мене вийде. І вже це була така мотивація йти до кінця. Ну, тобто я розуміла, що можуть бути ситуації, коли доведеться зійти з маршруту, там, чи по стану здоров'я, чи спорядження, чи погода. Але загалом, ну, тобто я не збиралась здаватись просто тому, що втомилася і вже була впевнена, що йтиму, поки можу. Пані Наталія прийшла на презентацію. Відвідувачка придбала два примірники книги. Розповідає, слідкувала за подоланням літнього маршруту Аліни Косовської на Фейсбуці і зацікавилась авторкою та її альпіністським досвідом. Коли я знала, що вона вирушає цю зимову подорож, тоді я вирішила з нею познайомитись. Я знала, що вона їде в Великий Березний. Я перезвонила їй, домовилась. Ми поїхали в Невіцький замок, я їй показала. Ну, так я з нею познайомилася. Тепер мені приємно було ще другий раз побачити її. Я замовила їй дві книжки, дуже цікаві. Ну, я почала читати одну книжку. Одна книжка поїде в Словакію, замовили оттуда туристи також. Ну, все, цікаво. Цікавиться діяльністю Аліни Косовської і екскурсоводка Анна. Думаю, що цікаво, але певному контингенту, так, хто цим цікавиться, закарпатський туристичний шлях, це наші гори, наша природа, тому це така тема, хто цікавиться, тим актуально. Багато перешкод, природа, вона непредсказуема, тому думаю, що сила волі і витримка у дівчини є, звичайно. Це вже третій наклад закарпатського туристичного маршруту – 300 примірників. До цього авторка двічі випускала книгу накладом по 200 книг.